Давай, родимый! Я уже не верю в это. Ну, я тоже не верю в это. Напрямую мне говорил, что туда входит вот эти 30% отката с оборота. И что тут войны? Покажите мне, пожалуйста. Назад попадаю. Розвідувальні і ударні літаки і коптери, дрони-камікадзе, наземні і навіть морські дрони. Нам це треба. Усе, багато, а головне – навчора. Одну вогонь. Одну вогонь. Є вогонь. Дві пішло. Блядь, дві пішло. Нормально. Це він тепер наш дрон штурмовий. Потрібно навчора, і це найгірше. Але давайте прямо, ми всі прекрасно розуміємо, чому опинилися у такій ситуації. Упродовж багатьох років до повномасштабного вторгнення держава не приділяла належної уваги безпілотникам. Ні централізованої закупки імпортних, ні дійсно масового виробництва власних, ні навчання військових тим навичкам пілотування, які сьогодні уже перейшли у категорію базових. Прізвища міністрів оборони змінювалися, а от усвідомлення бюрократами практичної важливості безпілотних технологій в умовах сучасної війни, на жаль, ні. І саме тому на початку 2022 року армія виявилася незабезпеченою достатньою кількістю безпілотників. І українці змушені були купувати їх самі і через волонтерські фонди, що як милиці підперли фронт там, де не впоралося профільне міністерство. Цей день настав. Ми купуємо «Байрактари». Сьогодні ми передаємо перший безпілотний авіаційний комплекс «Шарк». Купили розкішний БПЛА «Флай-Ай». Спокійної ночі, Москва. Welcome to Ukraine, сука! І лише через рік Великої війни, алілуя, Міністерство оборони от прям системно взялося за розвиток української безпілотної галузі. Міністерство прийняло на озброєння 30 різних моделей, 10 із них замовило у серійне виробництво, а Кабмін під це виділив безпрецедентні 40 мільярдів гривень. Разом з тим у міністерстві запевнили – купуємо лише серійні моделі. Логічно, зараз кожна копійка і кожна хвилина на рахунку. Тож відписувати крупнокаліберні бюджетні контракти варто на випробуване, ефективне і стабільне виробництво. Але, думаю, ви вже здогадалися, що не дивилися би зараз цей ефір, якби в реальному житті все дійсно працювало саме так. Ви дивитеся «Бігус.Інфо», мене звати Леся, і сьогодні ми говоримо про те, як Міноборони заплатило 650 мільйонів гривень за безпілотники, велика партія яких уже зараз мала би літати на фронті, але… Вітя. Що це було? Але перш ніж ми почнемо, перевірте, чи ви підписані на цей канал. Якщо ні, то саме час виправити це непорозуміння. А поки ви це робите, я маю проговорити дві речі. Одразу, аби ці питання не виникали після ефіру та в коментарях. Перше, ми зараз не розкриваємо якусь страшну державну таємницю. Всі деталі цього контракту лежать у публічному доступі, в судових ухвалах по кримінальному провадженню. Так, ця історія вже встигла обрости криміналом, але про нього дещо пізніше. Друге, перечуваю бурчання. Журналісти знову пхають носа в контракти Міноборони. Так, пхаємо, бо коли не пхаємо, у нас яйця кілограми по 17. І найбільша проблема уже навіть не в тому, що це наші податки. Бізнесмени люблять казати «час – це гроші». Так от на війні гроші – це час. Гроші, які ми витрачаємо на безпілотники, купують військовим час. У тому числі час їхнього життя. Тож наступні півгодини наші носи будуть рівно там, де вони повинні бути. Богдане, а в нас є ще картки пам'яті? Мені на завтрашню зйомку потрібно. Організуй, будь ласка, пішли. Богдан, знову ставить накрився. Треба терміново новий. Що ти тут стоїш? Пішли зніматись. Бодічка, потрібні нові навушники, тому що один просто зламався. Так неможливо зі звуком Богдан, працювати. Богдан Батькович, ну а що в нас по повербанках? Взагалі жодного в ньюзрумі немає. Ну мені що, динамо-машину на зйомках крутити, щоб зарядитись? Чи як? Купи пару штук, тільки не розганяйся сильно, будь ласка. Аня каже, бюджети там не альо. Молодіж, приймайте ваші замовлення. О, що, вже? Фіга собі, все-таки коснючий якесь вибрав. Але як тобі вдалося так швидко? Ох,
Сідайте, дітки, зараз татко розкаже вам, як техніку вибирати розумно, а купувати швидко та вигідно. Все це можливо завдяки Hotline.ua, бо саме тут можна легко знайти потрібний вам товар, дуже швидко порівняти пропозиції від сотень українських магазинів, знайти зручну точку видачі, щоб як Богдан радіти покупкам якомога швидше, не очікуючи на доставку, а головне – ознайомитися з відгуками реальних покупців, як про магазини, так і про товар. А, тут ще є класна штука «Гід покупця», де зібрані статті поради про різні гаджети і девайси. Це щоб вибір був максимально усвідомлений. Будь, привіт. Слухай, я тут вчора забув і раптом задав. Мені ще потрібен новий монітор. Все, я зрозумів. Я сам. Все треба зайти на Hotline.ua, обрати, знайти вигідну пропозицію, купити. Так, як ти казав. Дякую. У грудні 22-го року Міністерство оборони уклало контракт на закупівлю безпілотних комплексів під назвою «Хок». Не плутати з «Глобал Хок», «Блек Хок», «Ред Хок», просто «Хок», тобто «Яструб». Мова про клас розвідувальних безпілотників, які зараз дуже потрібні українській армії. І для власне розвідки, і для коригування вогню артилерії. Для розуміння, це ті функції, які зараз уже виконують знайомі вам українські «Лелеки», «Фурії» чи «Шарки», або ж імпортні «Флай-Ай» чи «Еос». Загалом Міністерство оборони замовило 55 комплексів «Хок». Кожен із них складається з наземної станції управління та двох бортів. Загальна вартість контракту – 807 мільйонів гривень, тобто орієнтовна ціна одного комплексу на дві пташки – понад 14,5 мільйонів гривень, або, якщо вам зручніше рахувати у валюті, десь 400 тисяч доларів. Контракт уклали напряму з виробником – компанією «Українські авіаційні системи». Нею володіє троє осіб. Частина – у дружини екс-нардепа Борислава Розенблата. Так, героя тієї самої корупційної бурштинової епопеї. Якщо призабули, гугліть. Розенблат, бурштин, НАБУ. Ще частина у їхнього давнього сімейного бізнес-партнера Костянтина Пожедаєва. Ну і ще десь чверть у якогось молдованина, але то взагалі не суть, адже Розенблат завжди відкрито говорив, що цей проект – його дітище. Цим питанням займався я ще в 2014 році. І я знайшов команду, знайшов однодумців, знайшов своїх друзів-інвесторів. 14,5 мільйонів за безпілотний комплекс. Це взагалі багато чи мало? Давайте так. Розвідувальних безпілотників існує чимало. Вони дуже різні і, відповідно, коштувати можуть, ну, дуже по-різному. Можна купити вдвічі дешевше за «Хок», а можна і вдвічі дорожче. Наприклад, серед українських виробників за цю ціну можна придбати два безпілотні комплекси «Фурія». Якщо говорити про іноземні, то буквально цього літа фонд «Притули» збирав на безпілотники «Еос» для ГУРу. 120 мільйонів за 5 наземок, 15 бортів, виходить в середньому 24 мільйони за комплекс. Ми зараз, звісно, в жодному разі не рекламуємо нікого із названих. Просто підводимо вас до думки, що за 14,5 мільйонів це має бути щось пристойне. Щонайменше не гірше за те, що уже є на ринку і на фронті. А виробник – виробник має бути достатньо надійним, аби гарантовано забезпечити велику партію. Це з одного боку. З іншого, я точно знаю, що військові, котрим це все нагадаю навчора, зараз скажуть: «Да насрати, скільки воно коштує, і хочу чорта лисого його купуйте, аби тільки воно літало». І я в цілому згодна за умови виконання другого пункту. От тільки... Та він просто на крен пішов. Ну що ти ж йому помішав, що там, чому це пішов наверх різко? Я думала, це ви мені скажете. Після укладання контракту українські авіаційні системи отримали від Міністерства оборони великий аванс – 650 мільйонів гривень. І уже 15 серпня мали би здати замовнику усі 55 комплексів. Але під цю дату здали один. Зазвичай я люблю розповідати історії в хронологічному порядку, але цього разу зроблю навпаки. Почну з кінця. Точніше, з результату. Адже, погодьтеся, під час війни результат – це те, що для нас усіх найважливіше. Перший тривожний дзвіночок заколотав у середині липня, за місяць до здачі контракту. Виробник організував навчання для пілотів. Нам вдалося поспілкуватися з тими, хто на цих навчаннях був, і від їхніх розповідей волосся на голові, ну, ще не стало дибки, але уже нервово заворушилося. Тому що, з їхніх слів, навчання пройшли не надто успішно, а комплекс складав враження сирої розробки.
настільки сирої, що десь три чверті спроб політати взагалі не вдалися, а нормально запустити безпілотник вийшло тільки на сам кінець навчань. Зі зрозумілих причин наші співрозмовники не можуть зараз говорити на камеру. Усе це вони розповіли нам на умовах анонімності і конфіденційності. Але з тих навчань лишилося відео, і от його якраз ми можемо подивитися. Що ми бачимо на цих відео? На жаль, не скарб, як сказав би класик. Іноді борт не злітає. І оп! Да. Іноді з горем навпіл таки злітає. Ой-ой-ой! Давай, Радімий! Але чомусь вистачає його ненадовго. Я викинув, бо на місці вже замер. Борт хилитає, він завалюється і його доводиться садити. Ось раз. Ось ще раз. І знову. Як то кажуть у народі, трохи лізе, трохи пхає. Зрештою, коли борт нарешті виконує політ, починаються проблеми з картинкою. Дистанція 1,5 кілометра до станції. 1,5? Висота 287 метрів над рівнем землі. І що тут видно? Покажіть мені, що. Зазор пропадає. Дистанція 3,3, прямо направлена антена. Ми хоч саме переключилися вже плюс. На ці навчання приїжджав особисто Розенблат. Вислуховував скарги, але переконував, що це все нормально. Що хлопцям видали якісь учбові борти, а бойові будуть інші. Ну, тобто такі ж, але не зовсім такі. Але точно будуть. Десь, колись. Ну, піздець, не піздець, перецели. Ну, як? Кріплення стропою. Так, кріплення стропою, то, блядь, а то на ній учебні борти, блядь. А настоящі борти будуть другі? Такі ж. Тільки, блядь, відроботані. Я вже не вірю в це. А? Я вже не вірю в це. Ну, я теж не вірю в це. Вам же не дають якусь зелену віч, щоб ви там, блядь, пішли їх, блядь, поубивали, блядь. Тобто, по суті, визнавав, що безпілотник ще дійсно сирий, але обіцяв, що з навчань пілоти поїдуть уже з доопрацьованим. Ми знаємо всі помилки. Тобто, я ж просто кажу, немає кілікопки, тому що те, що проходить у нас іспити, на ті же день заливається борт, яким ви літаєте, він їде на тести, знову там. Ми на ньому літали 20 минут, я тут 30. Ви сьогодні получите борти, які абсолютно вже приспособлені. Наработано. Так. Ну, що касається нашої підготовки з вами, будете робити абсолютно на робочих портах. Вони вже не будуть падати, дай Бог, всі ви не будете запускати землю, яка буде дійсно працювати на висоті, по землі, по целям, по всьому остальному. Обіцянка цяцянка дурному радість. Хлопці кажуть, з тих навчань так і поїхали, без бортів. Окей, видихай, ще тільки середина липня, до дедлайну ще цілий місяць. Камон, ми всі інколи дороблюємо проекти в останній день, ну правда ж? Тому давайте не будемо робити поспішних висновків, сказали ми собі, давайте дочекаємося дедлайну. Дочекалися. 14 серпня – день до здачі контракту. Розенблат привозить здавати 4 комплекси. Не 55, 4. Але біс уже із ним. Головне – вони готові. Ну, готові ж, правда? Бориславе Соломонович, добрий день. Літаємо. Коли ви купуєте у магазині фен, ви обов'язково ткнете його у розетку. Не на всі режими, просто перевірити, чи дме. Десь так само виглядає процес здавання БПЛА виробником замовнику. Безпілотник не ганяють на максимум його потужностей і під ребами, але він має відкатати програму мінімум. Злетіти, показати картинку з різних камер, планово приземлитися. За всім цим прискіпливо спостерігає окреме військове представництво Міноборони, так звана прийомка. Перший борт цілком штатно злітає, але невдовзі оператор починає втрачати картинку. Спершу вона ніби підвисає, а потім і геть пропадає. Чого картинка пропала? Не знаю. Розенблат припускає, що борт перегрівся, просить дати техніці охолонути і другий шанс. Годину пролежала на сонці, може воно там дійсно перегрівся. Але сама техніка Розенблату другий шанс не дає.
Другий борт відкатує програму, але при посадці тицяє носом у землю. Крила відпадають, на носі тріщина. Розенблат переконує, що все штатно. Тріщину можна заклеїти, а крила то так і треба. Це спеціально так зроблено. Я теж зняти нагрузку з крила. Якби в нього були ці крила, не розтягувалися б, вони просто б ламалися. І хоч така технологія справді існує, прийомка дивиться на Розенблата квадратними очима. У документації самого ж виробника такого не бачили. Комплекс приймати відмовляються. З камерою ми не можемо. І жорстка посадка? Да, хай вони знімають камеру, перепрошивають, там під час випробувань вони не можуть перепрошувати. Будь-що, будь-яке відхилення і його відкладають на потім, так? На повторне пред'явлення. На повторне. Перше не заладилося, розгортають другий комплекс. Другий запорюють уже на зльоті. У небі борт чомусь задирає носа, ніби у нього сталося запаморочення, і пташку терміново саджають. Вітя. Що це було? Та він просто на крен пішов. Що тут? Чому не тут? Різко пішов набор високий. Там причина різні можуть бути. Ну, нього не різко, так, да, він не задер. Він, а питання чого? Да, чому пішов наверх? Через балансировку, ну, через неправильні параметри якісь, я не знаю, що він задер. Ну що, ти ж йому помішав, що там чому-то пішов наверх різко? Я думала, це ви мені скажете. У комплексі два борти, але якщо один не виконує програму, завертають увесь комплект. Якщо він при наборі висоти десь пішов у свалювання, то що сів гарно, але може у нього не до кінця працює автопілот. Може щось, хай вони дивляться, він здається комплексом. Комплекс два літака. Якщо два літака працюють нормально, все показання відпрацьовує, то ми його приймаємо. Без претензій відлітав лише третій комплекс. І це єдиний, який у нашій присутності погодилися прийняти. Четвертий літали без нас. І ось як це описує сам Розенблат. Один самоліт працював, а другий самоліт вже було пізно, і вже було цей шкіль повний. Ага. Да, тому вже, знаєте, було пізно, так. Да. То що, четвертий не літав? Не, він останній круг, ми просто запустили, він навіть не встиків, тому що не було даже вітру порив. Ага, то... Навіть не було пориву вітру, так. Да. Один відлітався нормально, а другий не. Ага. Ми так, вирішили перенести. Що ми маємо? Нам обіцяли 55 безпілотних комплексів. Привезли 4, 3 з них з прибабахом та ще й у кожного різний. А нам, нагадаю, обіцяли купувати лише продукцію серійного виробництва. Знаєте, у чому прикол серійного виробництва? У передбачуваності. У тому, що кожна наступна одиниця така ж, як попередня. І скільки б, ну скільки б пляшок цієї мінералки я не купила, я завжди знаю, яка вона всередині на смак. Однакова. І саме в цьому полягала логіка Міноборони, коли воно заявляло, що купуватиме лише серійні моделі. Що в біса пішло не так? Кому за це сказати спасибі? І головне, коли тепер військові отримають ці безпілотники? І чи взагалі отримають? От тепер давайте повернемося до початків. Але перш ніж пірнати у цю історію, запрошуємо вас долучитися до великого збору «Бігус.Інфо». 10 мільйонів для 10 підрозділів до 10-ї річниці нашої редакції. За ці кошти ми з фондом Сергія Притули плануємо закупити багато корисної техніки, у тому числі дрони. Лінк на банку цього збору в описі під відео. Долучайтеся! Дякуємо! Про українські авіаційні системи і їхні хоки ми насправді розповідаємо уже не вперше. Вперше ми дізналися про їхнє існування у далекому 2018-му, коли Міноборони тільки ще планувало закупити перші два комплекси. І тоді ми вирішили розповісти про цей проект, тому що до нього було багато запитань і побоювань. І ні, справа була не в прізвищі Розенблат. Так, він тоді був нардепом від президентської партії, так, він тоді був фігурантом бурштинового скандалу. Але питання були до самого комплекса. На той момент ХОК уже офіційно пройшов випробування і отримав допуск до експлуатації у армії. Втім, абсолютно незрозуміло було, що насправді, а головне, як пройшло ті випробування. Адже виявилося, що запчастини для безпілотника компанія-виробник завезла в Україну аж через півроку після нібито успішних тестів. Більше того, хоча результати офіційних випробувань засекретили, у публічному доступі знайшлися несекретні випробування безпілотника з такою ж назвою і такою
такого ж на вигляд, тільки представленого молдовськими партнерами Розенблатів. І оці не секретні, безпілотник завалив. Але яких же тільки чудес не буває, коли ти – народний депутат від президентської партії, правда ж? Після виходу сюжету Міністерство оборони публічно пообурювалося, позаперечувало, позвинувачувало, але пройшовши 5 стадій горя в експрес-режимі за 3 тижні, таки взяло і підписало контракт. Подальшу хронологію відновлюємо уже із судів. Цілий рік знадобився, щоб виготовити оті перші 2 екземпляри. На той момент їхня ціна складала коло 6 мільйонів гривень, тобто 230 тисяч доларів за комплекс. Отримавши їх влітку 19-го, Міноборони одразу ж замовило ще. Цього разу уже 7 комплексів, але по старій ціні. Міністерство видало фірмі понад 30 мільйонів гривень авансу, а далі все полетіло шкереберть. Виявилося, що деякі важливі складові, камери та комп'ютери, уже не виробляють, і їх треба замінити на новіші моделі. Ніби й не проблема, навіть апгрейд. Але військова бюрократія працює так, що коли ти бодай щось змінюєш у конструкції, ласкаво просимо на нові випробування. Маєш показати, що нове не гірше за старе. Узгодження цих самих випробувань затяглися на місяці. Затяглися так, що аж спливли строки поставки, погоджені у контракті. Це був 2019 рік, ніхто нікуди не поспішав. Ой, правда, куди ж нам всім було поспішати в 2019-му? Давайте засядемо в суди на 3 роки. І вони засіли. Замовник нагинав виробника на 10 мільйонів неустойки за просраний дедлайн. А виробник замовника на перегляд ціни, адже з новими комплектуючими, на його думку, ХОК вартував уже набагато більше. Поступатися ніхто не хотів, і так би вони й кисли. Міністерство в судах, а безпілотники на складі, якби не повномасштабне вторгнення. У перших числах березня 22-го, коли військовим на фронті терміново стало потрібно у буквальному сенсі слова «будь-що, що літає», вони плюнули на бюрократію, на суди, на срачі і забрали у виробника готові борти. Подальша доля тієї партії хоків, скажімо так, оповита туманом війни. На наш запит у Міноборони відповіли, що безпілотники дійсно потрапили до ЗСУ і що, цитую, «інформація щодо негативних відгуків відсутня». Доволі сухо, але десь те саме не під запис розповідають і Розенблат, і військові. Проміжний підсумок архівної частини цієї історії. Можемо припустити, що за 6 років виробнику все ж вдалося зробити щось путнє, що стало в нагоді військовим. Зараз не йде мова про оцінку характеристик, порівняння з іншими БПЛА і тим паче уже про ціну. Лише про те, що виробник вочевидь зробив щось, що виконало функції, необхідні військовим у той момент і у тому місці. І це, принаймні, з протокольної точки зору, дає відповідь на питання, а як взагалі могли цій фірмі відписати такий великий контракт у грудні 22-го. У відповіді на той самий запит Міністерство оборони пояснило, ми купуємо те, що просить Генштаб, а Генштаб просить те, що потрібно військовим. І це, до речі, єдиний правильний підхід, адже ніхто, окрім самих військових, не може сказати, що і скільки їм потрібно. Виходить десь приблизно так. Ми цих пацанів знаємо, ми на цих бортах літали, нам підходить, купляйте ще. Окей, до цього моменту все складається цілком логічно. От тільки тепер взагалі не зрозуміло, чому ж цей уже випробуваний безпілотник за місяць до дедлайну риє носом полігон. І чому цей уже знайомий виробник замість 55 в строк здає лише один комплекс. І тим більше, чого це все подорожчало мало не вдвічі. За декілька місяців до укладання великого контракту всередині компанії «Українські авіаційні системи» стався великий корпоративний конфлікт. В принципі, внутрішній корпоративний конфлікт не те, що має бути проблемою замовника. Хай собі гризуться скільки влізе, аби тільки замовлений товар вчасно і якісно зробили, правда ж? Але це був саме той випадок, коли Міністерству оборони варто було поцікавитися, що відбувається всередині у компанії, якій воно зібралося відписати контракт на 800 мільйонів гривень. Бо партнери в ній розісралися настільки в хлам, що компанію буквально розідрало надвоє. Юридичний контроль лишився в однієї частини, назвемо її Розенблатівська. А от виробничі потужності, обладнання, креслення – у тепер уже колишнього директора Пожидаєва. Принаймні так написано в судових ухвалах по кримінальному провадженню, про яке все ще трохи пізніше, але, як ви можете здогадатися, прочитавши таке, ми одразу ж кинулися шукати Пожидаєва. Знайшли. І він заговорив.
последствия будут очень, очень серьезные и для имиджа, и могут быть и различные там, другие варианты кримінального характеру. Трохи бекграунду. Пожидаєв – давній партнер родини Розенблатів. Колись вони разом займалися будівництвом, а у 16-му році вирішили зайнятися ще й безпілотниками. Ролі у бізнесі, зі слів Пожидаєва, розділилися так. Розенблат вкладав гроші, його знайомий Роман Діденко – знання про безпілотники. Ну а Пожидаєв технічно організував саме виробництво та керував фірмою у якості директора. У мене були производственні мощності, у мене було конструкторське бюро, у мене були технічні спеціалісти інженерних спеціальностей. У мене було підприємство, на якому працювало більше 170 чоловік, і я частично їх вовлікав в роботу українських авіаційних систем. Борислав Розенблат в то время був народним депутатом, він непосредственно не був вовлечен в управління компанії, участвував в управлінні компанії тільки деньгами. Якось так воно й працювало аж до повномасштабного. Чорна кішка пробігла між партнерами навесні 22-го, коли на обрії за майорів новий великий контракт. У травні, розповідає Пожидаєв, Розенблат прийшов до нього із пропозицією. Ми можемо почати нову поставку безпілотних комплексів для ВСУ на інших умовах. Ми повинні погодитися на підписання документів і передачу документів по старій поставці на ці 7 комплексів собі в убиток. Взамін ми отримаємо контракт на поставку 60 комплексів по другій ціні. Мова про ту саму стару партію у 7 бортів, за яку судилися 3 роки. Так, ми вже знаємо, що навесні 22-го компанія віддала ці борти військовим і вони кудись там полетіли. І правильно зробили, бо ну які суди, коли на Київ танки пруть. Але вийшло так, що з юридичної і фінансової точки зору сторони цей контракт не дозакрили. Для цього треба було погодити уже бодай якусь фінальну ціну, щоб Міноборони закинуло залишок по контракту і сторони підписали один фінальний папірець. І саме цей висяк відділяв компанію від нового великого контракту. Забути старі срачі і отримати нове, мало не в 10 разів більше замовлення, та Пожидаєв мав би бути щасливий. Але, з його слів, у пропозиції був нюанс. 60 комплексів по другій ціні, де наші убитки і інтерес департамента буде учтен в ціні. Була озвучена ціна 12 500 700 тисяч. Це була дуже завищена стоїмость. І він напряму мені говорив, що туди входять вот ці 30% відкату з обороту. Розенблат приходив з цими документами і пропонував мені їх підписати. Вони вже були підписані в то время директором департамента. Я этот контракт отказался подписывать. Риски от таких операций превалируют над здоровим смислом вообще ведения бізнесу. Департамент, про який говорить Пожидаєв, це департамент військово-технічної політики, розвитку озброєння і військової техніки. Підрозділ Міністерства оборони, який від його імені, власне, і укладає оці всі закупівельні контракти. А документ, який він не захотів підписати, то була додаткова угода до старого контракту, якою погоджувалася ціна і закривалася нарешті ота вся багатостраждальна епопея. Підписати не захотів, але восени дізнався, що, виявляється, підписав. Поддільні підписи на кожному листі контракту. Коли я був в командировці, ці документи оказались підписані. А ви фізично хоча б в Україні взагалі були? Ні, не був. Навіть не в Україні? Так, навіть не в Україні. Печатки теж? Так, печать теж поддільна. Позвонив своєму партнеру, спросив, що це таке. Розенблат сказав, що мені все нормально, Костя, приїдеш, я тобі все об'ясню. Об'яснив, що він прийняв таке рішення, що я не договороспособний чоловік, що не йду на розвиття компанії. І він знайшов пути рішення, яким образом получить деньги и получить нормальную прибыль.
Договорняки, відкати, підробні документи. Та ви взагалі серйозно? Ця історія могла бути ще більш довбанутою? А ні, стривайте, могла. Це ж ще не кінець. Одразу по тому Пожидаєва звільнили з посади директора. Він лишився співвласником компанії, але втратив над нею контроль. А тим часом сама компанія і Розенблат не втратили планів отримати великий контракт на виробництво безпілотників. Але для цього потрібно що? Ага, виробництво, яке лишилося у недоговороспособного Пожидаєва. В октябрі 22-го года, после того, ко мне раздался звонок от Борислава Розенблата, и он мне предложил $140 000, сказал, что приехали представители военной приемки, необходимо показать производственные площади предприятия для того, чтобы контракт вошел в силу, значит, чтобы по нему были перечислены деньги. Я сказал, что я не буду показывать, и мне, я не хочу участвовать в криминальных делах, которые он начинает с Министерством обороны, потому что последствия будут очень серьезные. Проблему з виробничими потужностями Розенблат, очевидно, якось та й вирішив. Адже контракт таки уклали і десь почали робити якісь борти. Наголос на «якісь». Ми показали Пожидаєву фото нового Хока, борт і його начиння. І він однозначно заявив, це зовсім не схоже на ті борти, що раніше виготовлялися на його підприємстві. Ті борти, на яких уже встигли відлітати військові. Ті борти, через які до виробника і прийшли за добавкою. Значительно изменения в комплектации и в конструкции самого планера. Объем переработки и изменений настолько большой, что сказать, что это за изделие сейчас невозможно. Отож, що ми маємо? Офіційно, формально, Міноборони уклало контракт з уже знайомою фірмою, з існуючим виробництвом, зрозумілої моделі безпілотників, достатньо обкатаної військовим, щоб вони попросили купити ще. По факту ж, Міноборони вписалося в авантюру з конфліктуючою групою людей, з якимось зовсім іншим виробництвом, зовсім іншого безпілотника. На наш запит у Міністерство оборони, так а ви що взагалі замовляли? Той самий ХОК чи може якусь іншу нову модель? Міністерство відповіло наступне. Фактично, мова йдеться про той самий БПАК «Хоук», але з покращеними тактико-технічними характеристиками. А ось що каже сам Розенблат. Той літак, який ми робили в 18-му, він вже не актуальний на літаку 23-го року. Угу. І тому було прийнято рішення збільшити дальність польоту, час польоту, камеру змінити. Дуже багато електроніки. Автопілот новий. Сьогодні ми замінили всі повністю, навіть корпуса. Підйомна вага, ми двигун збільшили. Ну так, майже те саме, тільки геть інакше. Ой, так а може Міноборони не знало, що воно купує аж настільки перероблений, що аж зовсім інакший безпілотник? Відповідає Борислав Розенблат. Знало, адже він їм сказав, що зміняться технічні умови, тобто ключові характеристики. Коли давав контракт, я одразу попереджав, що ми будемо змінювати тут. Було прийнято рішення збільшити дальність польоту, час польоту, камеру змінити ще на більше. Давайте так. Виробники дійсно повинні оновлювати і покращувати свою продукцію. А держава дійсно повинна інвестувати у нові розробки. Але, шановне Міністерство оборони, у нас до вас одне просте питання. Якщо ви знали, що інвестуєте в експеримент, навіщо ви, не дочекавшись його результату, одним махом відписали на нього цілих 800 мільйонів? Коли приходить сезон полуниці, ви ж не купуєте одразу ящик та ще й незнайомого сорту. Ви візьмете півкіло на пробу, якщо раптом кисла, то або не будете її купувати зовсім, або почекаєте кілька тижнів, поки точно дозріє. І відрами її тріскати почнете тільки тоді, коли впевнитеся, що вона стигла і солодка. То чому ця логіка працює з полуницями за 100 гривень і не працює з безпілотниками за 14,5 мільйонів?
Виробник вам мамою клянеться, що може краще, більше, вище? Окей, візьміть на пробу. От бодай 4 комплекси. Якщо впорається виробник зі своїми обіцянками, чудово, купуємо. Але якщо 3 з 4, не альо, ну дякуємо, хлопці, але дороблюйте, перероблюйте, показуйте, безпілотники довго ще будуть потрібні. А ми поки що витратимо гроші на щось готове, зрозуміле і з гарантованим результатом. Бо результат цієї епопеї поки що так собі. Так, він ще далеко не кінцевий, але вже змушує хвилюватися за фінал. Ми довго і, на жаль, безуспішно намагалися випросити у Міністерства оборони живий коментар з приводу цієї історії. Тож, зрештою, просто плюнули і напряму подзвонили людині, яка той контракт підписувала. Це був тодішній очільник департаменту озброєння Олександр Лієв. Якщо коротко, Лієв переконаний, що купив рівно те, що просили військові. А от перевіряти, чи годен був виробник той контракт осилити, він особисто не мав зобов'язання. І взагалі, каже, це колективна відповідальність щонайменше 3 десятків посадовців. Хоча я би в нашій історії вже радше сказала безвідповідальність. Коли замовляли оцю велику партію, чи було розуміння того, що це, ну, юридично, то це той самий виробник, але по факту це якби інша команда, інше виробництво і, ну, дещо інший безпілотник, тому що там змінювалися основні характеристики, технічні умови. Чи ви розуміли, що ви купуєте, ну, якби не зовсім те саме, що було от в старій партії? Ні, звичайно, не так не може бути. Ви купляли саме те, що визначено переліками і обсягами. Ми не могли купити інше. Ну, це технічно неможливо навіть. Такий контракт не може бути реалізовано. Спроможність підприємства перевіряється не департаментом, а військовими представниками. Якщо контракт такий виник, значить підприємство було підтверджено як спроможне. Ви якимось чином ще якусь перевірку додаткову робите особисто, чи ви опиралися тоді тільки на те, що вам дали висновки воєнпреди? Ну, що значить тільки? Я опираюся аж на висновки воєнпредів. Тобто люди, які в цьому фахівці, перед моїм підписом, перед тим, як я його підпишу, всі служби перевіряють свою складову. Хтось юридичну, хтось фінансову, хтось там технічну. В цих перевірках було задіяно щонайменш 30 посадовців. Ви скажете, ну, не все ж так погано, один же з 4 нормально полетів, то, може, ще не все втрачено? По-перше, уже точно втрачено найдорожче – це час. Десь там на фронті зараз сидять військові, яких навчили літати, а на чому літати – не дали. По-друге, якщо трапиться диво і таки дадуть, то фіг зна коли. А по-третє, цілком вірогідно, що отримають їх не всі, а, ну, десь так через один. Що по контракту? Тобто ви сьогодні-завтра здаєте 55? А ми чому не здаємо 55? Здаємо стільки, скільки виходить. Скільки здаєте? Ну, готово, да, 12 комплексів, плюс всі є комплектуючі ще на 18. У серпні Розенблат запевняв нас, що може здати 30 комплексів. Нібито дюжину уже має зібраних і готових до прийомки, і ще за 2 місяці збере кількадесят. Як виглядали перші 4 типу готових, ви мали можливість побачити. У наступні дні, зі слів Розенблата, здали іще 11. І от як замовник приймав їх, невідомо. Нас туди, як ви можете здогадатися, уже не запросили. Утім, навіть якщо приймуть усі обіцяні 30, це буде лише половина контракту. Решту ж виробник фізично не може здати, бо не може купити комплектуючі, бо добра частина авансу заморожена на рахунках. Через арешти накладені правоохоронцями. Якщо б нам сьогодні розблокували б рахунки, от, я б до кінця, допустим, серпня, повністю віддав би ці комплекси. Які рахунки? Чого вони заблоковані? Що взагалі відбувається? Відбувається кримінальне провадження. І саме про нього ми вже декілька разів за цей сюжет згадували. Ще з минулого року у провадженні Державного бюро розслідувань знаходиться справа, у рамках якої досліджують все. І обставини укладання контракту, і обґрунтованість ціни, і освоєння виробником отриманих від Міноборони коштів, і, зрештою, ролі місця у цій історії самого міністерства. Останній пункт ми увесь цей час доволі акуратно формулювали. Так от маю зазначити, що у слідчих формулювання набагато жорсткіші. За версією ДБР, чиновники Міноборони змовилися з компанією-виробником, уклали контракт за завищеними цінами і все це з метою заволодіння коштами. А
ще слідство вважає, що гроші компанія використала не за призначенням. Отримавши аванс, лише частину пустила на комплектуючі, а частину поклали на депозит, розкидали по пов'язаних особах, ну і так далі. Тому і накинули арешт на рахунки українських авіаційних систем. Принаймні на те, що на них лишилося, а це 240 мільйонів гривень. Нині Розенблат, здається, готовий взагалі в усіх бідах на світі винити ДБР і оці їхні арешти. І якщо в частині не можу здати всю партію, це дійсно звучить логічно і зрозуміло, то абсолютно геть не ясно, яким боком, що ДБР, що ці їхні арешти, завадили зібрати і вчасно поставити замовнику ту половину, комплектуючи для якої закуплені, завезені і стільки часу лежать. А що там Міноборони? А Міноборони уже підняло лапки і погодилося перенести дедлайн на жовтень. А це означає, що ми поки не ставимо крапку у цій історії. Тим більше, що ставити її взагалі не нам, а правоохоронним органам.